Низьки з братюком попробуємо вирізати пастирську палицю. Таку геть ми давно робили. Якось ходив з коровами, з козами, та в фуртуні була така пастирська палиця. І у нас ото так по традиції стало, ож ми собі ту палицю вирізали самі. Ми її вирізали, якось ми її там мачали мукляником, то вона була така файна двохбарвна. Зараз вам покажемо, як це то робити. Це мукляник. Тут ми знайшли маленького мукляника, визират він цяк. Росте він у всяких маленько болотистих містах, попіля води, де млака, гіндика тече з ворина, туйка кадуб, та туй сього мокляника росте. У тіни, у холодкові. Тепер нам треба знайти ліщанку, деякий прутик, з котрого будемо різати тичку. Значить, слухаємо. Порядний копачик, ото буде такий конарик, котрому дасть 2-3 роки. А це була сліпання, то я тут не напустив. Чутіся не напудив. Ще би маленько, ні? Так не мусить бути бозна який руний. Послухай, це файно. Тут ходить. Бо ми все типа у казковий робимо, ні? Ай-яй-яй. Може би ми мало поубирали. І все непогано. І це вже почти тичка. І все так якраз на то ходить. Ей, слухай, я на пасулю і не сякі брав. Ти тут і прибагаш. Ні, так, нам лише треба один, нам не все подряд треба, ні? Можемо прийтися маленько до лікить, нам нічого там не попаде, та видно ми сільці. Йо, добрі. Можеш мої знайти, якісь маю хатку лічка, бо мав бажання. Папочка, якась буде. Указуй. І там. Дай мені ножик. Курка з молоденька, а вона не товста. Витці взагалі пряма, може навіть майздолі. Я і вирубав майздолі. Забув, як це треба. Все. Та нажми. У долину. Ні, предохранитель тут у долину. У долину. Та тепер розклинсти, Я забув, я його купував. Треба надрізати, бо можу таку умити. Ау! Падемо на голову. Ножик у нас мало тупий. Колись ми ходили в хащу. Та щось носив з собою камінь, та фут заточив. Та то мало було легко, коли ножик острий. Поки як? Мало. Слухай, з острим ножом і дурний би зробив, ні? Ми зробимо із цим. Ми його наріжемо, але вломимо. Мало надломимо. Та ще раз відріжемо. Та пак вийдемо на путь. Та там уже доробимо. Воно витягнути ось з хащі. Якась це хаща. Такое, ріжча. Колись тут було поле. Ясно. Тепер уже ріжча, та то так би вже хаща була. І була ось така полоска хащинка. Файно, чистимо вицючків просто. Лише не сильно шкурку здирати. І шкуру не здирати, просто всі сучки сісі познімати. А далі приблизно на таку довжину, де воно прямое. Ні, я б взяв десь витці. Тут кривое. Там можеш теж лишити. То як маєш дяку. не буде порядна віцярська бота. Добре. Бота має бути бота. Ти ходиш з віцями, ти маєш час прийтися по хащі та вибрати файну руну.
надрізати. Я можу ламити, бо це не мучити. Хоча, як ти цілий день з дітями, то в тебе час є. Маленько заточити. Так, обуся і вперти можеш у березі. Ну, а тут ще такий інтересний момент. Я фурт лишав, має товстий конець і дверху, а старий Іван мені фурт казав, що треба його в долину, Ай, ну бо він має тяжкий. бо він має тяжкий. Я в тому вижу смисл, кіть ми треба, знаєш, то такому упалити, бо не дуже видів смисл на то обися опирати. Приблизно всякся держить, а тут вже собі надрізаш. Ну, висоту ми одміряли. Ай, ну кому як удобно. Ну, та під себе мусиш Ну, різати, ні? так, кому як удобно, коли дітакові 5 годів, а півтора метрову боту відріжеш, та не дуже йому буде удобно. Ну, ясно. Як дітей не робиш. Ну та й не будеш робити таку товсту. Ну, теж. Може маленько під конусом так. Чуть-чуть заточити би. Воно ся не кришило, не забивалося. Так як висохне так в руки. Аж коли поднухтися заб'є копачик та. Йой-йой-йой, нічого не кажи. Ну. Ну, файна, така читава бота. Файна бота, а потім до літа там все сядемо. Йо. Йду, зараз, чекай. Все, йдемо. Ручку залишаємо як на руку, мало більше. Ручку обично ніколи навіть не злущуємо. І від неї починаємо. Відріжемо. У порядного вівчаря не має бути один узор, має бути майно. Обично коло ручки такий найтяжкий узор. А вать полосочки, горизонтальний, вать вертикальний, вже вать одного боку, вать другого. А вать ще найтяжкий узор квадратика. Ото Ну, так ясно. і нараз указував. То мусиш раз полоску нарізати, а далі нарізаються горизонтальну полоску в долину. І бажано б, ну, коли вже давно то робиш, та око видиш, щоб воно приблизно було однаково, то так не файно виглядати. Ну, ясно. Ну, як сісії, так тут і що в долину, то щоб були однакі, а мусиш розділити, так обов то було файно. Інак якийсь вечерки, ти палець не знаєш вирізати. Обов то було файно. А палиця це пак, чи віці, чи корова, і нусикою виріжеш, та навіть є такі, що і на другій літо нижче є. Ну, пак і файно висохне, файно виглядати. У нас коло стайні, коло корови і 3-4 палиці буде такої, а коли і більше. Тру рано вхопиш, Та сто йдеш. а сто йдеш. Ну що, квадратика робимо раз. Ай-ай. Ну. І сам кінчик ножика хтось вже відломив, То я відломив. такий наш мігал. Так нараз їм казав, що я відломив. Ну, Я так. навіть не Там прячуся. маленько тяжко з тим робити. Ну, тепер никати приблизно ж який широкий, який був високий. Та сяк надрізаємо. І ще дуже добре би було, нараз коли надрізаш та повинну відколупувати. Обись полечив би була непарна кількість, бо далі пак можеш попасти, що два ти будуть однакі. Та мусиш їх якось ділити. Ай-яй-яй. Кицит забереш, так ось одного злущуєш. Ну, та й з цього злущу. Та тільки тепер розділю на 2 та 1 заберу, то буде погано. Значить, мушу розділити на 3. А то якраз файно виходить. Та й тут розділяв на 2. Та й сить забирав. Та є у нас 3 білі, а 3 чорні. Парада. Ну, а там та є школований любий челянник. Одну лишиш, одну забереш. Верхню навіть обуту відділити, можеш і лишати і цілу злупити, то вона б була чорна. А от лишити цілу, та пак і злупити, вона буде біла. Біла сама і відділять, та ми лишимо білу.
Це такий один орнамент. Ми навіть можемо то кусками і робити такий. Можемо тому клейником натерти, доки воно свіженьке, воно все файно імати. Бо ми то файно вказали, як то. Но, котрий майшиковний, то зробить цілу палицю і цілу і натирати. Ну то не на відео знімати, то так і робити назву. Коротей. То не може бути перша палиця у годі, то вже муситься мало потренувати, бо то вже навики пропадають. А ми зробимо також. Верхню ми лишили, ми її злупимо пак цілу. То візьмемо мало мукляника. Та вкажемо, як це натирати. Головне сильно дуже не терти, аби не злупити ті квадратики, що там все обстали. Ай-ай. Ну так дуже нефайно. Йо, як красно пахне. Ну, а запах? Давно ж його не чув, не? Давно не чув. Слухайте, на відео це все не передати. Тепер мусите йти глядати мукляник, бо без того, слухайте, ефект буде не цілий, не комплектний. І ще не навчили запах передавати потім. Ну, видите, файненько не то. Воно тепер не дуже темне, бо він як се обере, як то почне сохнути, то воно має потемніє. Ну, а само собою то, що під шкурку все встане. І головне, дуже старий копач не може бути, бо пак тяжко шкурку лупити. Воно то із молодого воно має файно йде. Або не може бути і дуже молодого, бо шкурка все злізе. То такий копачик муситься подобрати. Ну і це ми більш-менш і зробили. Угу. Ну, йдемо далі. Йдемо далі. Їм інтересно. Що знімаєш? Та їх знімав. Перші зрителі в першому ряду прийшли никати. Ну що, йдемо далі. Йдемо далі. Тепер виріжемо спіральку. Ото таке, що за ними дуже много міста, а досить його легко робити, лише треба то. Я вже тут вирізав дві спіральки, як видите. А тепер між ними всяк відлуплю. І воно маленько все відлупити цілое. Кітім все добре зробив. А зробив все добре, бо Пішло. Ну, і Парада. ця палиця у нас така буде закручена. І все ми не робили много єднаких. Бо ще можеш зробити кружки. Ну ясно, із узорчиками можете бавити як хочете. Тут вже фантазія сугубо ваша. Самі стандартні такі, епен ті, котрі тепер видите. Ото шашечка така, спіральки, кружки. Ну, або у порядного вівчаря палиця розмальована так і має бути. Не один узор, Ну ясно. а мінімально 2-3. Ну ясно. Ну, навіть спіральки роблять і дві. Символ нас утікли. А одну гузеньку. І цю теж натремо. І вона собі сохне. Ну, а далі зробимо ще щось із долі. Далі вам пак уже вкажемо, як це то лупить слое. Видите, тут згори китникайте, то вже ми потемніло. Ну, вже кітруняти з цим та видко, що вже потемніло. Доки ми все натирали, доки вирізали, а воно вже своє робить. Я в хімії не сильно спеціаліст, але просто знав, як мукленником натерти, то воно все темніє, рука теж. Ай-ай, кіті сте дуже варуські, грудські, та можете в рукавицях робити. Ну, десь в рукавицях я не знав, як це то робить, то вже... Та да, як все придумав. Шлись ми. Йдемо далі. Я тут вже нарізав кружочка, тепер ото лише розлуплю. Буде маленько похоже на міліцейський дубінку, тут жезл, гаїшник, ну або не тут і кольори. Ну, якесь маленьке сходство буде. По черезину нормально, було файно виглядало. Хтось ти дзвонить. Ось мені дзвонять мені на чеський номер, я то брати і так не буду на Україні. То дорого, так що навіть дзвонять. Вже някомори їдять. Я пак поникав та перезвоню на WhatsApp, на Viber. Тепер уже не в ті часи, коли ці палиці робили у великому. І ще такий інтересний момент. Колись я купив перший телефон у 2001-му.
Це Перший телефон. Дас у 2001, вать другому, вать Я- максимум третьому, не? Перший телефон я си купив вже у 2001-му, бо натирав так. Ай-яй-яй. Бо був на Чехах, там мені кум пішов був до міта, лишив мій телефон. Ericsson 1018, така тигла ще й з тим, з антеною була. Ну. А він так через місяць вернув на то, а я телефоновий чоловік, а купив такий самий. Ну, а вже тут проробив 3 дні, та щось там почало екран не світити, я то поніс геть. Або мій чоловік вернув гроші, бо я взяв, звісно, не новий, але гарантія якась була. А тут мене насилував другий телефон, Ericsson 1018, такий ще синій з кришечкою був. Тут мені пак був довго, тут він ще й продав. Бо пак він це через гід на день народження купив новий Siemens. Тобі просто, айно, інтересний момент, я тим люблю, що ти прийшов, пак був сюди, а сигнала не є. Туди ж читуй сигнала не Я у було. 2002 році, в кінці 2002 через півтора року, я прийшов сюди, а сигнала не є. Я пак телефон раз у шкафові стояв, далі його брав у Пітер, і аж у 2004-му у нас це з'явив перший оператор Київстар, і аж туди він мені вже був якийсь той телефон платний, то я вже міг купити стінку. Просто до того я тямлю, наприклад, митинканечка, аби загнати смс-ку, та йшла горісим берегом туди-туди. Ну, та й на відповіді там були на місці. Та й вище Петрашкова мусила йти. Вище Петрашкова мусила йти, бо був нормальний сигнал, бо можна було смс-ку загнати. Ну що, ще робимо одну тоненьку спіральку та одну товсту. Давай, Та й все. пішли ми. Тут ми зробили теж стандартний до узорчик, цю змійку, або тут ми зробили мало май таку. Є товста, айно, є товста, є тонка. Дві, тоненьку та й широку. Ну, аби не казали, що ми дуже на того середи, що ті ми ліниві. Ми не прості легіні. Дійсно, вже ми це до того впустили, та аби ми зробили парадну палицю. Ай-ай. Добрий день! Добрий день. Добрий день. Бата. Як це маєте? Ну, ріжемо боту. Дуже давно такої не робив, та вирішили ми спомнити, як це то робить. Добрий день. А ваші пси вже прийшлися нам вели поздоровкати. Вже пішли геть. А, Маринина? Мариненька це моя. А, то не ваші. Ну, то перебачте. А, ну, туди я. Перепутались ми. На них не пише, знаєте. А ви впознали сте нараз, що робимо? Помните. Ваші хлопці сякі бота чи вже давно не роблять. А де? Є у вас ще яка худоба? Йой, у нас тут і кози, і корова. Так та боти не робите? Що? Так а чим женете? А, так бо очередь. Ну так та в очері теж Ай, треба бо йти такий, чим. такий, Андрій дядь, так. Таку собі. Вовна де там лупить, то так. Це не. Та не розписує? Шкода. Не. А, ну, свободно. Йой, та в мене по 4, по 5 за літо було. А А? чим котра має файна, та так коту має файну нушла. Це вже сте Має прийшли мало погану. сюди. Ну, прийшли ми мало віддихнути. Ну, Ну, укажи руку, укажи. Най люди видять, що їх чекать. Так. Говоримо помито. Рука. Дораз пополячимо, ну. Так все, тепер треба почекати, аби мало потемніло, а далі можеш здирати шкірку. най. Далі можеш здирати шкірку та й готово. Ну. Ну, треба почекати, аби висохло. Мокряник, аби не розмастити. А, і раз чекаємо, аби висохло. Ну, Добре, а раз кілько, йдемо руки мити. півгодину Можеш такого. попробувати. Тут згору вже почти сухое, або тут ми тепер. Йо, будьте здорові. Будьте здоровенькі. Дякуємо. Ото. Ну, пробуй. Будемо лупити. Що щось обстало, то все розлупимо, то буде біле. Тут вже видко. Зараз. Як воно. Ну, або воно тепер таке гіби коричневатое, а на завтра воно буде домак чорне. Ні, воно світліє, воно не дуже темніє. Воно з часом Ну, воно- світліє.
Тобто, Воно буде має чорне. І все біле має темніти. Так? То ясно, ясно. А і все, що мокляником помащене, то воно буде вон чорне. Угу. Просто тепер у нього така барва гиби кавельова має, а... Може вас мало познімати? Не, все. Ну добре. А чийся ганьби те, чи що? Так та йди та поміняй сірінку мені на паранну. Боже, хоронив би так увидів, як люди булі беруть. А що це на вас буде сміяти? Так, тепер вже не модно мотиками брати. Йой. Тепер вже взагалі булі садити не модно. Тепер булі взагалі садити не модно, а не трактором. Тепер не підходимо на YouTube. А ви модні хочете бути, чи що? Що, ми не хочемо, як ми не є модні. Файно ся лупить. Ну, не дуже. Дуже не дуже така. Нормально. Я коли так закапчеш, то так лиш піде цілує. Ай. Та гесяк. Маленько вже. Ай, це якраз ось кіть палиця стара. Маленько вже, ну, май постаре. Кіть палиця дуже стара, та не відходить в одній шкурка, ну. Ну, тут у нас ідуть такі. Маленька і знайшли такі вінусами. Такі. Так що панікися не бляти, що вони булі беруть. Ну, маленько саме й держить. Видиш, то та моя свіженька кітва була. Аж 2-річна. То би саме файно випила. Ну, бо то дуже тоненькі були такі. То мої на дітвака. Може на мене? Ну так, я б не впливаш, не завтра ти 30, ти вже дітвак. Та де так на цілий інтернет мій? Мої роки палиш. Ти там палити, там за тебе вже тільки знав, що. Кужидя не спалиш. Ну добре. За свої 20 не кажу. А в то, що двічі 20 було, то взагалі мовчу. За котрі свої 20? Перші це другі. Так, вже є не за які. Хоч за оті, хоч за всі. Головне 20. Тут воно ще маленько обсталося мокряника на всіх узких. Бутися тут чим. Та й сісіли скровечка сюди. А воно маленько з тим походиш, і все, що листочки все повставали з мокряника в нашого печера. Ось яка у нас парадна палиця вийшла. Так, що можу закрутити в бої. Ось файно було видко. Та й наш Мігай вже Ужгород. Хе-хей! Готова. Парадна пастирська бота. Дуже давно такої не робив. Аж ми самі. Світ ся потихеньки мінят. Чим далі, тим менше людей ходить з вівцями, з козами. Та й такі предмети бита відходять у минулість. Я би просто хотів, аби ми тямили, ось у нас такое було. Красно вам дякую, майтеся.